Мисники підробляли документи про непридатність до служби за станом здоров'я. І так звані клієнти могли виїхати за кордон. Знайомий фігурантів, іноземець, шукав клієнтів і забирав гроші. В його квартирі знайшли чимало зброї, зокрема і пістолет з глушником. Затриманим оголосили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Загрожує їм до 8 років за ґратами. Ухилився від сплати податків на понад 200 мільйонів гривень столичному блогеру. Повідомили про підозру, інформують в Офісі Генпрокурора. Його ім'я не повідомляють, але за інформацією українських медіа йдеться про блогера Олександра Слобоженка, який мав незареєстровану компанію, яка займалась рекламою азартних ігор, букмекерських компаній та інших послуг. І з неї за 3 роки він заробив понад 1 мільярд гривень. Інформацію про набуті активи в декларацію фігурант не вносив, щоб приховати гроші, переказував їх у криптовалюту. Кошти знімав у пунктах обміну в Києві та інших містах. Крім того, частину грошей він витратив на елітну нерухомість та автівки преміум-класу. Право власності оформлював на своїх родичів чи близьких осіб. Зараз триває досудове розслідування. Підлітки за гроші підпалювали авто Збройних сил України в Миколаєві. Поліція викрила 3 неповнолітніх, які працювали на російські спецслужби. За даними слідства, підлітки спалили 2 машини ЗСУ. Вказівку отримували через месенджер від своїх кураторів. Зараз одному з них, 16-річному, загрожує позбавлення волі до 8 років. Щодо 2 інших вирішують питання про притягнення їх до відповідальності. За вказівкою російського куратора неповнолітній фігурант спочатку підшукав потрібний автомобіль, сфотографував його, а коли отримав дозвіл на знищення, підпалив авто, попередньо обливши його бензином. У такий спосіб неповнолітні знищили обидва пікапи. Окупанти знищили першу в Україні і єдину на Херсонщині зелену школу, яка була зведена за кошти уряду Фінляндії. Повідомив про це голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Росіяни 2-тричі за день атакували навчальний заклад. Вони завдали непоправної шкоди під час гасіння пожежі, унаслідок якої школа згоріла вщент. Рятувальники ДСНС потрапили під ворожий обстріл. Пошкоджена пожежна машина. Люди не постраждали. Заклад освіти був створений на базі школи номер 21 в Антонівці. У 2016 році ця школа прийняла своїх перших учнів. Їх було тоді 200. Звели її за європейськими принципами енергозбереження. Всередині будівлі не було труб і батарей, а була система очищення повітря. А тепло забезпечували сонячні батареї, які розташовувалися на даху. Російська армія перебуває за 6 кілометрів від Мирнограда. В місті залишається приблизно 220 тисяч людей, і з них орієнтовно 1000 – це діти. Повідомив про це виконувач обов'язків Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Третяк. Міська влада насамперед евакуйовує дітей і людей літнього віку, яким важко самим себе обслуговувати. Більшість виїжджають самостійно, але, на жаль, не так швидко, як того потребує ситуація. Є ті, хто відмовляються евакуйовуватися. За словами Третяка, всіх людей з Мирнограда планують вивезти до кінця серпня. Нагадаю, що жителів прифронтових громад Донеччини закликають уникати місць масового скупчення людей і без затримки йти до укриття в разі оголошення тривоги. Росіяни підходять впритул до Покровська. Про це говорять як військові, так і тамтешня влада. Вони закликають цивільних евакуйовуватися. Попри щоденний тиск окупантів, українські воїни на цій ділянці фронту виявляють героїзм і відбивають десятки штурмів за добу. Натиск росіян, однак, шалений. Аналітики додають, попри успіхи ЗСУ на Курщині, путінські війська не зменшують темпів на Донеччині. Про ситуацію на Покровському напрямку розкаже Олена Рябінська. Росіяни продовжують зберігати високий темп наступу на Донеччині всупереч операції Збройних сил України в Курській області. На цьому наголошують в Інституті вивчення війни. Аналітики додають, для російського військового командування Донеччина та наступ там у пріоритеті. Генеральний штаб щоденно звітує про десятки штурмових дій за добу, які відбивають ЗСУ. Військові з цього напрямку додають, Росія стягнула на Донеччину чи не усі резерви. Вони постійно проводять підвіз свого особового складу. Абсолютно все, що можна в резервах, вони вже підтягнули. От резервів на напрямку практично немає. Да, їх ще багато тут, тому приходиться так і інтенсивно працювати. А резервів немає. Це треба також розуміти. І цей момент треба не пропустити. Вони давлять, вони реально давлять, вони пруть, вони використовують все, що можна. А нам треба вистояти і нам треба на цьому напрямку також перехопити ініціативу і далі вже робити те, що ми, те, що ми повинні, захищати нашу землю. Інтенсивно рухаються та займають чи не до кілометра українських територій в окремі дні. Так відгукуються про наступальні дії окупантів українські фахівці. Додають, варто оцінювати, якими силами і засобами ми можемо утримувати населені пункти. Завдяки тому, що вони мають перевагу на цій ділянці фронту в живої сили, техніці, артилерії, дронів, у всьому, чим можна вести бойові дії, їм вдається просуватися щоденно на невеликій відстані, але, на жаль, щоденно. Це так звана повзуча окупація, і в день вони просуваються від 100 до 300 метрів. Тобто за 3-4 дні вони долають кілометр. Чи вдасться їм дійти безпосередньо до Покровська, чи вони хочуть перерізати трасу Покровськ-Константинівка і вийти на Константинівку. Константинівка – це залізничний хаб, і Покровськ, там знаходяться шахти вугільні в тому числі. Спробувати їх утримати, але це залежить від декількох факторів. Перше, це, звісно, наскільки росіяни будуть підсилювати свої наступальні дії, скільки вони ще можуть туди людей, живої сили та техніки додати. По-друге, наскільки ми можемо туди долучити наші резерви. І третє, наскільки швидко і в якій кількості ми можемо отримати зброю від наших партнерів. Про ситуацію на Покровському напрямку щоденно звітує і головнокомандувач ЗСУ. Президент у своїх зверненнях зазначає, про складну ситуацію на Донеччині знають, тож намагаються спрямувати туди усі можливі сили. Фронт, наші основні напрямки захисту – Торецьк, Покровський та інші. Найбільше там російських штурмів зараз, максимум оборони нашої уваги. Пріоритетне постачання саме туди. Всього, що зараз необхідно. Найбільш дошкульно та цинічно Росія атакує цивільних у Покровську та довкола нього. Тож місцева влада нині б'є у всі дзвони та закликає евакуюватися, доки це більш-менш безпечно. Бо ворог уже за 10 кілометрів від міста. Ситуація тільки погіршується, краще не стане. Влада і критична інфраструктура залишаються в місті. Тому наполягаю. Не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтеся. Ворог цинічно б'є або критичну інфраструктуру, або приватну забудову, або житлову забудову. Гинуть люди. Тому дуже прошу, не зволікайте, евакуюйтеся, особливо сім'ї з дітьми. Влада Покровська також організовує зустрічі з місцевими мешканцями та роз'яснює ситуацію і знову ж закликає залишити місто. Публікують офіційні телефонні номери, за якими мешканці можуть звернутися та вчасно евакуюватися. Номери телефонів та інформацію ви бачите на своїх екранах. Олена Рябінська, 5 канал. Кремлівські обстріли Донеччини забрали життя 3 цивільних і ще 5 поранили. Майже 3000 ударів завдали армійці Кремля по регіону. За даними правоохоронців, ворог гатив з реактивних смерчів, з артилерії, атакував дронами. Пошкоджені майже 2 десятки помешкань і 9 багатоповерхівок. Триває евакуація з прикордоння Сумщини. Вже понад 60% населення евакуйовано. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко пояснив основну задачу гуманітарної місії. Ми знаємо, що на території, де проводиться оборонна операція Збройних сил України, залишилися громадяни Росії. Це, як правило, здебільшого люди 60+, літні люди. І на даний момент вже ми такі встановили 150 як мінімум осіб, які в деяких населених пунктах. І наша основна задача – провести гуманітарну місію для того, щоб ці люди відповідно до Женевських конвенцій, до міжнародних договорів отримали саме необхідне. Це їжа, це вода і це ліки першої необхідності. Там російські обстріли тривають безупинно. Прикордонні села Сумщини росіяни атакують авіабомбами, дронами та іншим озброєнням. Їхати звідти хочуть не всі, навіть попри смертельну небезпеку. Кількадесят людей залишаються жити в селі Басівка за лічені кілометри від державного кордону. До російської суджі, яку зараз контролюють Збройні сили, там взагалі півгодини їзди. І от звідти репортаж Наталі Світлової. Голову закінчили. Фермер Юрій Мальований заганяє поранених корів у причіп. Мусить привозити вцілілу худобу в безпечніше місце. Його молочна ферма, загони і стані зруйновані російськими касетними авіабомбами. Останній удар покалічив і вбив майже половину поголів'я. Там воно всередині, гляньте, десь там бочину вирвало. малих подовбало. Ось такі діла. Це село Басівка на Сумщині, за кілька кілометрів від кордону з Курською областю Росії. Тут інтернет, нет, світ, нет. Я швидко ж з новостями ж там ознакомлюся, думаю, хоч чуть-чуть. Ну, ліга знайомиться, не дали. Бахнуло, то повиносило все. Я місяць назад як відремонтував все. Попри війну, розпочату росіянами, господар залишився на своїй землі. Не планував їхати і тепер, коли Збройні сили України відкинули російську армію від кордону. Ворожа артилерія сюди вже не дістає, розповідають місцеві. Втім, Росія намагається зрівняти українське прикордоння із землею, цілять авіабомбами. 3 роки тут жив під обстріли, не обстріли. Я там не мігрант, чи там не біженець, що бігав. Все тут тільки на місці, все. Ніяких там маневрів. Навіть і не планував. Якщо б не розбили, в принципі, і далі б чухав би тут. Їх відігнали від кордону вже на відстані, яку достає арта. І стали бити тільки кабами. Раніше ми бігали від кущика до кущика, від кожного дрона ховалися, бо вони ж били дронами по нас. У найближчих до кордону із Росією селах відмовилися від евакуації. Залишаються жити у постійній небезпеці зо 2 десятки людей. Серед них і Юрій Олійник. Чоловік утримує 4 десятки корів. Я їх також бросити не можу. Ми вивозимо кішечок, ми вивозимо потой, а корів бросити їх просто-напросто неможливо. Це кіт може десь їсти знайти, собака піде щось розірве, падає потой. А корова, коли вона поїсть, це ж одне, ну і вона ще ж доїться повинна. Чоловік каже, і надалі планує залишатися у рідному селі, попри безупинні російські обстріли. Поки ми їх не відгонимо, поки буферна зона не буде з тої сторони, не буде території нашої. Це моя земля, мої корні. І ні одного к***а. Я не хочу, щоб тут були. Ми договорилися, що я звідси поїду останній. Поки що я ще не останній. За останні тиждень із прикордоння Сумщини вдалося вивезти десятки людей. Російських атак не менше. За даними Міністерства внутрішніх справ, через постійну небезпеку евакуації підлягають мешканці майже 190 населених пунктів регіону. Наталія Світлова, 5 канал. В окупованому Донецьку повідомляють про пожежу. У мережі пишуть про нібито прильоти по торговельному центру. Він майже повністю згорів. За попередніми даними, поранені 7 людей. Україна готується до обміну полоненими. Під час Курської операції вдалося істотно поповнити обмінний фонд, і тепер є про що домовлятися з росіянами. Напередодні про це говорили на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача, після чого керівник ГУР Кирило Буданов вийшов на брифінг і заявив, що насамперед Україна повертатиме додому тяжко поранених, хворих і жінок. Цим питанням буде опікуватись Рада громадських організацій, яку створили при координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Ми будемо намагатись дотримуватись наступних принципів. Перше. Повертати в першу чергу всіх важкопоранених та тяжкохворих. Друге. Всіх жінок. Третє. Всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте. Особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже є такі, які біля 10 років там знаходяться. Ну і не будемо забувати про кримських татар та інші такі, скажімо так, групи, на які ми так само звертаємо увагу. Довіков неволі плюс конфіскація майна. Таке покарання загрожує 3 кремлівським агентам, яких СБУ знешкодила в Херсоні. Їхнім куратором був росіянин, так званий перший заступник міністра інформаційної політики на тимчасово окупованому лівобережжі Херсону. Загарбники намагались створити свою агентурну мережу в обласному центрі. Саме з цим і допомагали зрадники. Вони створили телеграм-канал від імені буцімто проросійського підпілля і закликали зливати туди координати та особисті дані українських захисників. Фігуранти також шукали мобільні вогневі групи ППО, пункти базування СБУ, Нацполіції та прокуратури. Крім того, московські агенти шпигували за посадовцями обласної військової адміністрації. Ці дані ФСБ хотіла використати для погроз і залякування. СБУ оголосила зрадникам підозри, і вони перебувають в СІЗО. Країни Європи занепокоєні в'їздом росіян до Угорщини. 8 країн Північної Європи підписали лист звернення до Єврокомісії. Посадовці країн вважають рішення Угорщини неприпустимими в умовах агресії РФ проти України. Це пряма загроза безпеці Європи. Країни вимагають реакції Єврокомісії і самої Угорщини. Свої підписи під документом поставили глави МЗС Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції. Нагадаю, що 8 липня Угорщина схвалила постанову, яка спрощує росіянам та білорусам в'їзд до країни. Їх внесли в програму так званої національної картки, яка дозволяє іноземцям отримати дозвіл на роботу в Угорщині. В Японії через тайфун евакуйовують тисячі людей і скасовують авіарейси. Ампіл накриє східну частину країни. Сильні вітри прогнозують і в Токіо, в столиці. 2,5 тисячі домогосподарств вже без електрики. Майже 350 тисяч людей покинули свої домівки. Найбільші авіакомпанії Японії скасували близько 600 авіарейсів. До того ж, не відбудуться усі рейси швидкісного потяга з Токіо до західної частини острова. Ресторани, магазини, парки розваг скорочують свої години роботи, в тому числі і токійський Диснейленд. В десятках міст працюють евакуаційні центри. В Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Повідомили про це в Міністерстві охорони здоров'я. Від сьогодні лікарі можуть призначати пацієнтам ліки на основі канабісу, але придбати їх можна буде лише за електронним рецептом. Купити ліки можна лише в аптеці, яка має відповідну ліцензію. Закон чітко обмежує використання канабісу тільки для медичних, промислових, наукових і науково-технічних цілей. Також Кабінет міністрів має розглянути ліцензійні умови для забезпечення вирощування медичного канабісу в Україні. Полтава зустріла своїх олімпійців, серед них Жан Болинюк, Людмила Лузан і Олександр Хижняк та інші. В місті розгорнули великий стяг, щоб спортсмени, які виступали на іграх в Парижі, залишили свої автографи. Також громада проводжає на змагання паралімпійців. Наша журналістка Анна Морозова спілкувалася з призерами. 3 медалі вибороли представники Полтавщини на 33-х Олімпійських іграх. Жан Болинюк здобув бронзу з греко-римської боротьби у вазі до 87 кілограмів. Каноїстка Людмила Лузан із напарницею виграли срібло на дистанції 500 метрів. А Олександр Хижняк став золотим чемпіоном з боксу у ваговій категорії до 80 кілограмів. Своїх спортсменів вітали у серці Полтави. Перед 9 олімпійцями, що представляли Полтавщину, розгорнули найбільший стяг області. На ньому вони залишили автографи. Кілька сотень людей прийшли поспілкуватися з чемпіонами, щоб почути враження та емоції від здобутих нагород. В умовах війни в нас була велика відповідальність якомога краще зробити найбільше зусиль, щоб завоювати медалі, щоб наш прапор майорів якнайвище, щоб ми могли привертати увагу, говорити про те, що в нашій країні йде війна, і звісно, що ми відчували дуже велику відповідальність. Плани далі працювати, і зараз, я думаю, як у всіх українців, головна ціль – це перемога в цій війні над ворогом, тому вкладати зусилля саме для цього, щоб все-таки життя українців нормалізувалося, щоб пішов економічне зростання, щоб люди почали повертатися назад. Особлива гордість для міста Олександр Хижняк. Він здобув для Полтави перше золото Олімпійських ігор. Разом зі своїм батьком-тренером вони підписали пам'ятні рукавички, які висітимуть у холі міськради. А в знак пошани спортсмену видали сертифікат на 1 мільйон гривень, а його батькові – на 500 тисяч гривень від міської громади. Це не тільки наша заслуга з Сашою, це всім, хто нам допомагав. Тому що це дуже-дуже велика робота і дуже всі... люди, які тут нам допомагали, вони знають, дуже великий вклад внесли в цю нашу перемогу. Чемпіон зізнається, шлях до олімпійського золота був складний, насамперед через нездужання. Травма була досить таки складною і протягом більше року я не виходив в ринг. Після європейських ігор, з того часу, як здобув ліцензію, звичайно, були певні плани, певні турніри побудовані в підготовці до цих змагань. Але всі я їх пропустив в останній рік, вже в останній період підготовки із-за травми. Але, слава Богу, після того, як мені зробили операцію, я пройшов відновлювальний період і вже продовжив підготовку. Далі громада готується проводжати своїх спортсменів уже на параолімпійські ігри. Ми віримо і підтримуємо вас, так як ви підтримували олімпійців. Бажаємо чесної боротьби та тріумфу. Уже незабаром Україна, затамувавши подих, чекатиме нових перемог і вболіватиме за кожного і кожну, хто стоятиме під синьо-жовтим стягом. Анна Морозова, Полтава, 5 канал. А ми шукаємо Аллу. Так, вам не почулося. 5 канал разом із військовим Олександром Погребиським шукає власницю книги «Справа Василя Стуса». Книгу він знайшов на Донеччині. І книгу особисто пані Аллі підписав автор Вахтанг Кіпіані. До пошуків долучилася і наша Каріна Шевченко. Ця книжка, вона чекає пані Аллу. Власницю книги «Справа Василя Стуса», яку депутат Київської міської ради, а нині військовий Олександр Погребиський, знайшов в одному з потрощених війною будинків на Донеччині. Я побачив, що така книга є тут. І ще й побачив, що на цій книзі є особистий підпис автора, тобто людина або була присутня на презентації, тобто для неї це важливо, я зрозумів, що це проукраїнська налаштована людина, яка, на жаль, вимушена була виїхати зі Сходу. Тому дуже шкода було, якби книжка пропала, згоріла, була зруйнована війною. За пошуки Алли взявся й сам автор книги Вахтанг Кіпіані. Від початку повномасштабного вторгнення письменник пішов у військо та нині стоїть на захисті держави. На своїй сторінці в Фейсбуці опублікував допис. Історія, що називається «До сліз». Воїн-десантник Олександр Погребиський знайшов в одному з покинутих будинків на Донеччині мою книгу про Василя Стуса з підписом Алі. Можливо, ця пані читає сторінку, відгукніться. Олександр зберіг книгу і передасть власниці. Допис відразу зібрав чимало коментарів. Користувачі писали свої історії, пов'язані з книгою «Справа Василя Стуса». Моя залишилась у повністю зруйнованому селищі Дворічна Харківської області. Під час окупації ще раз перечитала. Додало сили все те витримати. Моя книга залишилася в окупованому Мелітополі, закопана в землі разом з прапором у бані та ще 2 книгами. Моя також залишилася в Приморську з автографом автора. Та її ФСБ забрали собі при обшуку нашої квартири. Тому наразі не маю екземпляра. Та й книга стала знаковою для нашої родини. Хто знав тоді, що фігуранта справи Медведчука обміняють на мого чоловіка? Чи могли ми тоді на презентації книги «Справа Василя Стуса» в нашому Приморську уявити, що через декілька років ця книга набуде ще більшого значення для нашої сім'ї? Моя книга чекає, сподіваюсь, на мене в Маріуполі. «Справа Василя Стуса» видана у 2019-му. Вахтанг Кіпіані вмістив в її сторінки усі таємні матеріали радянщини щодо ув'язнення, життя та загибелі письменника-дисидента. І символічно, що книгу знайшли саме на Донеччині, на цій землі, де Василь Стус провів своє дитинство та юність. Коли ти бачиш подібну літературу нашу, українську, вже новітню, тим паче авторів, яких ти знаєш особисто, які докладають немало зусиль для того, щоб показати українцям правду стосовно і розстріляного відродження періоду, стосовно того, як Російська імперія, тоді ще Радянська імперія, намагалась будь-який спосіб, будь-які згадки про існування української інтелігенції, при роботу знищувати, то ти особливо тут на Сході звертаєш увагу на таку літературу. Чекаємо людину, яка цією книжкою володіє, це її книжка по праву, я її передам обов'язково, як тільки вона знайдеться. Якщо саме ви та Алла, яка жила на Донеччині та мала у своїй бібліотеці саме цю книгу, підписану Вахтангом Кіпіані, ми допоможемо її повернути. Все, що потрібно, напишіть на пошту 5 каналу. Ми зв'яжемо вас із Олександром Погребиським, який надійшле вам книгу. Каріна Шевченко, 5 канал. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з 5-м далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій. Ми з вами однієї крові. Майже 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб канал 5-го. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх – перемогти ворога.